Всіх вітаю. Сьогодні у нас 24 вересня 2024 року, Центральна Україна. Сьогодні буду проводити збір такого чудового яблука. Це в нашому регіоні рахую як осінній сорт яблук під назвою Біліда. Його вже почали фігачити шершні. І так, крепенько. Тримається сорт непогано. З таким ось рум'янцем. Це яблуко двокольорове. Якщо воно буде на відкритому сонці, скоріш всього, воно буде ось отакого вигляду. А якщо трохи в затінку, то сторона сонячна червона. Це ось було пошкодження градом. Не звертайте уваги, 5 червня влупив такий град, що половину врожаю побило, порозбивало. Оце, що залишилось на дереві, те і маю. Сорт смачний, дуже врожайний. Він дуже обільно квітне і зав'язує плоди. Це підщепа М9. Ось отак виглядає до самої землі. Ось отак вигризають шершні. Потім воно починає ось отак гнити. Яблуко дуже солодке, смачне. Мурахи допомагають в цьому. Ось. Коротше, маємо неприємні моменти. Ну а що зробиш? Що є, то є. Яблучко середнього розміру, думаю, десь грамів 200. Ось отакий має вигляд. Його вже можна споживати зараз. Також воно може зберігатися в підвалі деякий час. В холодильниках, думаю, до Нового року можна його дотримати. Ну, звісно, якщо зібрати вчасно. Думаю, що в цьому році я проводжу збір трохи запізно. Так, бо... По-перше, в нас дуже тепла весна рання, потім спекотне літо. Ну і бачу, що яблучко вже почало дозрівати. Оце такий момент, якщо в затінку, бачите, воно буде ось такого кольору, зеленкуватого. Краще, щоб плоди були на сонці, тоді вони мають гарний ось такий вигляд. Ну, зараз проводжу збір, ну і з вами продегустуємо. Це цікаве яблуко. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Сьогодні в нас 6 жовтня. Такий вигляд яблучок Біліда. Давайте побачимо, яка вага. Яблучко доволі крупне. Трохи покоцано від граду, не звертайте уваги. Вага 230, 250, 270, ось 290 грамів. Таке двокольорове яблуко. На сонці з гарним таким рум'янцем червоним. А в затінку воно таке ось жовте. 300. Так, ну вага побачили. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось на сонці, бачите, який вигляд у нього. Ось отакий. А в затінку, якщо буде загущено, буде ось такий. Ну, двокольоровий. Запах приємний, яблучний. Так, як його? То давайте ось так. Оце яблучко споживати оце зараз. І ще десь місяць, півтора-два максимум. Якщо буде холодне приміщення, там, де яблука зберігаються, буде зберігатися довше. Якщо в звичайному підвалі, то дуже довго воно не зберігається. Воно, я більше рахую, осіннього терміну дозрівання. Оце споживання з, грубо, другої декади жовтня, навіть з першої декади жовтня вже можна спокійно. Так, давайте по вмісту цукру. Який цікаво. Так, що таке? Ага, 13. Ну, міст цукру звичайний. Так, пробуємо на смак. Дуже класно тріщить, як кавун. М'якоть середньощільна, соковита, солодка, з приємним ніжним присмаком яблука. Смачне яблуко. Смачне, приємне
яблуко. Це яблуко підійде тим, у кого слабкі зуби, бо сама м'якоть не є дуже плотна, але вона є хрумка. От як чуєте. Мілкозерниста. Ось, дивіться, як я натискаю, вона не є тверда, дуже бачите, оце натискаю ось так, і продавлюється воно. Але воно хрумтить і має соку, як кавун. Оце на цей час. Це отаке цікаве яблучко. Яблуко Беліда. Є в мене трохи живців для щеплення. Буду приймати замовлення з 10 грудня по 10 лютого. І в цей же час буду відправляти. Будь ласка, пишіть на Viber ваші замовлення. Не дзвоніть по телефону, бо в мене, чесно, немає часу відповідати. Дуже багато роботи в саду. Все роблю один. Якщо буду балакати по телефону, то робота стоїть. Ну і звісно, нема діла. Так що пишіть у Viber, коли буде час, я вам зразу відповім. Прайс живців буде в посиланні під відео. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Так, всім гарного дня, до побачення.